У дитячому оздоровчому містечку Джерельце ПАТ «Хмельницька обленерго» стартував новий оздоровчий сезон. Як саме це відбувалося, ви дізнаєтеся у сьогоднішньому випуску програми «Тиждень енерго». Вітаю вас! Вони діставали сюди хто комфортабельним автобусом, а хто власним ходом. Ті, хто молодший, з батьками, а старші, хизуючись власною дорослістю, самостійно. Шляхи сюди в усіх були різні, але діставшись до Джерельця, всі враз перетворились на галасливий мурашник, що радісно метушився на центральному майдані літнього табору. І лише дорослі працівники Джерельця, що самі трохи очманіли від незвичного різноголосого натовпу, враз опанували себе та взялися за впорядкування цього броунівського руху і реєстрацію юних прибульців. Кілька хвилин неминучої бюрократії і задоволені дітлахи, волочучи валізи з речами, вже простують до своїх будиночків, які на три щасливі тижні стануть їхнім притулком. До цьогорічного літнього сезону табірний персонал підготувався, як завжди, дуже ретельно. Благодаря компании «Хмельницкая обленерго» в нашем лагере созданы все условия для полноценного отдыха и оздоровления детей. В этом году мы принимаем полная загрузка, 180 детей на первую смену, и на вторую, третью смену путевки у нас тоже уже реализованы. Ну, как я говорил, в этом у нас созданы все условия для полноценного отдыха, настрой педагогического персонала подготовлены, готовы работать, много запланировано, хорошая погода сегодня восстановилась, это радует, я думаю, что все будет, как должно быть. Про те, що компанія «Хмельницького обленерго» приділяє своїй базі відпочинку виняткову увагу, можна було б і не говорити. Тут завжди дбайливо готують для відвідувачів кожен куточок, а для юних – літніх гостей і поготів. У таборі, крім потужної медично-профілактичної служби, яка завжди тримає руку на пульсі табірного життя, останніми роками створено ще й потужну спортивну базу. Із цьогорічних новацій – сучасна котельня, що працює на твердому паливі. Це значно дешевше за газове опалення. Тож, на зекономлені гроші можна буде ще поліпшити матеріальну базу. Один куб газу – це 2 кілограми пелет. Тобто по ціні це приблизно десь в 2 рази дешевле виходить. А пелети роблять з опілок, з дерев, з веток. Кілька днів вони впізнавали одне одного на ім'я, знайомились із вихователями, вивчали табірний розпорядок і ретельно готували стінівки. Кожен загін – свою. А ще виявляли явні та приховані таланти, аби потім на святковому концерті подивувати друзів, а можливо й себе. Тут, вдалині від шкільних лищат і прискіпливого батьківського ока, кожен із них відкривається з несподіваного боку. Нарешті настала найурочистіша мить – відкриття першої табірної зміни. На Майдані, збираючи до гурту весь дорослий і малий люд, заклично грає духовий оркестр. І в самих мелодіях, і навіть у начищених мідних трубах переможно лунає свято. Тим часом малеча під орудою вожатих і вихователів готується до урочистого шикування. Усміхнені всі у фірмових футболках «Хмельницького обленерго», вони виходять на Майдан. Цього року на урочистості з нагоди відкриття літнього табору прибуло як ніколи багато поважних гостей. Виступаючи перед дітьми з напутнім словом, вони не скупились на добрі слова та найкращі побажання. Я вам хочу побажати, щоб як кожного року ви отримали тут багато-багато друзів, багато-багато позитивних емоцій, щоб ви відпочили по всім напрямкам, які є в програмі відпочинку,
і отримували тільки-тільки самі позитивні емоції, щоб ви назавжди запам'ятали цей відпочинок енергійним, щоб ви завжди розуміли, що таке енергетика, що енергетика – це, як і кольори Хмельницького обленерго, помаранчеві, вони відповідно теплі, так і енергетика – тепла галузь, яка приносить тепло, добробут в кожну домівку, в кожну родину. Основним ідеологом створення дитячого табору, літнього дитячого табору, був Олександр Леонідович Шпак, і ці традиції вже живуть довго років, і багато дітей пройшло через і відпочивало в Джерельці, і ми будемо старатись з свого боку підтримувати найкращі традиції, і щоб вони максимально впливали і покращували якість вашого відпочинку. Гарного відпочинку, гарних друзів, всього найкращого. Сьогодні в першу чергу дітей я хочу привітати з закінченням навчального року і початком такої чудової пори літньої, як відпочинок. Я вітаю вас і хочу побажати, щоб ви у цьому таборі здобули гарних друзів, щоб ви могли приймати участь у всіх тих заходах, які сьогодні вам підготували ваші вихователі, ті розваги, ті конкурси. Все те, що буде відбуватися у цьому таборі, має вас збагатити, і ви маєте отримати не тільки гарних друзів, але і гарні знання в майбутньому. Я бажаю, щоб у вас було весело, щоб у вас було тут активно і гарних вам настроїв. Я дякую керівництву Обленерго за те, що вони зберегли цей заклад. Небагато цих закладів, таких закладів є сьогодні у нас на Хмельниччині. І саме те, що сьогодні такі прекрасні умови збережені, це заслуга, напевне, власників і керівників, в першу чергу керівництва Обленерго. Ми дякуємо вам і бажаємо всім гарного відпочинку. Цьогорічного літа на Хмельниччині відкриють для дітей свої теплі обійми 10 таборів відпочинку. Отже, тисячі юних краян зможуть оздоровитись, набратися сил, знайти нових друзів. 540 діточок буде оздоровлено в вашому таборі. Я єдине хочу подякувати Олександру Леонідовичу, який розпочав цю традицію оздоровлення дітей, тому що, як кажуть, класик. Ми вкладаємо дітей гроші не тому, що ми багаті. Ми багаті, тому що ми в них вкладаємо. Тому що от ми вас сьогодні бачимо, і це наше багатство, і це наша радість. Бажаємо вам, щоб ви тут оздоровились, міцного вам здоров'я, і з новими силами прийшли до своїх шкіл і навчались, і здобували хороші оцінки. Бачите, до нашого сьогоднішнього відкриття навіть погода змилувалася, і сьогодні над нами гарне блакитне небо. Дощі відійшли, і маємо велику надію, що останні дні вашого відпочинку ви проведете дуже весело і плідно. Хтось з вас навчиться плавати, хтось вдосконалить свої вміння в цьому виді спорту. Юнаки мають можливість на чудовому футбольному полі також покращити свої фізичні здібності. Ви отримаєте дуже багато нових знайомств. І колись, коли минуть роки, ви згадаєте, що колись тут стояла жінка в малиновому галстуку і казала: «Запам'ятайте, жодне знайомство і жодна зустріч в житті не буває просто так. Обов'язково чомусь і з якоюсь метою ви сьогодні тут зустрілися. Можливо, у когось, хто старший, з'явиться перше кохання. В когось з'явиться дружба на всі роки. Можливо, ви приїхали не з одного населеного пункту, але зараз завдяки тій техніці, яка в нас є, ви зможете чудово підтримувати своє знайомство протягом всього навчального року, допомагати один одному в вивченні якихось предметів. Я вам щиро бажаю якомога кращого і яскравішого відпочинку, нових друзів, здоров'я і всього самого-самого-самого найкращого. Звісно, не тепер і навіть не через кілька років вони зможуть оцінити, наскільки пророчими були всі слова, сказані поважними гостями на їхню адресу. Велике завжди бачиться на відстані. Шановні наші відпочиваючі, я вам щиро від душі бажаю гарно провести час, змістовно подружитися з новими друзями, і час перебування в таборі хай залишить у вашій душі найкращі спогади та бажання повернутися наступний рік в
табір «Джерельце». Трудовий колектив ПАТ «Хмельницькобленерго» все зробив для вашого змістовного відпочинку. Ви бачите, ви вже, напевно, знайомилися, скільки є спортивних закладів, і те, що стосується і медичного обслуговування, і харчування, і так далі, проведення різноманітних культурно-масових заходів. В цьому ми повинні завдячувати керівництву «Обленерго», вам, Олеже Івановичу, за те, що ви, як кажуть, продовжили всі ті гарні традиції, що ви зуміли знайти, я кажу, в наш непростий час кошти для організації та проведення відпочинку. Ми повинні пишатися тим, що наше обленерго на Україні єдине обленерго, яке має на сьогодні таку прекрасну оздоровницю, як лікувально-оздоровчий комплекс «Яблуневий сад». Тому-то я ще раз вам дякую за всі ті добрі справи, які ви робите не тільки для працівників обленерго, але і для їх дітей. Дай Бог вам сили і здоров'я, як кажуть, творіть ще далі таку добру справу, яка у нас є на сьогодні. Свято вас, шановні! Вірші прочитано, напутні слова сказано, прапор «Джерельце» під супровід табірного гімну піднявся на флагштоку. На грудях у дітлахів красуються галстуки всіх кольорів веселки, а святкові емоції перехлюпують через край. Вражень в мене море. Я один день була на відпочинку, і мені так вже почало не вистачати цих діток. Я ходжу по місту і шукаю прям знайомі обличчя. Не вистачає вже цього. В таборі «Джерельце» найкраще. Дівчата гарніші, кращі рекламати. А що вже навчилися в таборі робити? Ну, ми зав'язувати галстуки. З кожним роком програма все стає цікавіше, вона відрізняється від попередніх років. Я тут вже третій раз, і мене приваблює цікава програма, завжди сюди приїжджають дуже хороші діти, з якими я завжди дружу. Мені подобається тут, я люблю цей табір. Тим часом, поки діти готуються до святкової вечірньої програми, дорослі, що завітали на свято, насолоджуються призахідним сонцем і відчуттям абсолютної гармонії, що панує в цій місцині, попри всю її велелюдність. Цьогоріч в дитячому таборі «Джерельце» відпочиває мій син Владислав. Ви знаєте, враження переповнюють, коли ми бачимо, які діти радісні, заклопотані. Коли часом дзвониш і питаєш синочок, а як ти? А він каже, тату, в мене все добре, поки, але я не маю часу. Тобто дитина радісна, дитина знаходить себе в різних сферах. І діти привикають до самостійності. Але ви знаєте, те все, що дає дитячий оздоровчий табір для дітей і для батьків, це неоціненно. Знаєте, велике задоволення, коли дитина знаходить себе в різних галузях, коли дитина, як сказати, задоволена. Батьки щасливі тоді, коли щасливі їхні діти. Ми для них живемо, ми їх виховуємо. А в сфері виховання тут дуже-дуже великі плюси, яких перечислити або охарактеризувати якось одним словом неможливо. А говорити про це можна довго і довго, багато і багато. Цих позитивних моментів неможливо передати слова. Захоплюючись побаченим у таборі, співбесідник поділився з нами спогадами власного табірного дитинства, що, за іронією долі, протікало саме тут. Отож, ексклюзив від Гуцала старшого. Я 8 років перший раз був в цьому дитячому оздоровчому таборі. Перший же день, вірніше, в першу ніч ми поділися в простирадла, зав'язалися і були древніми римлянами і древніми греками. І вночі ходили лякали. Сили, витрачені під час урочистого відкриття, були негайно відновлені в табірній їдальні. А що талантів та енергії в «Джерельці» аж фонтаном б'є, то й здорового апетиту тутешнім мешканцям теж не бракує. Добряче підкріпившись, усі знову зібралися на Майдані. Цього разу без офіціозу, але з велетенським бажанням показати себе, подивитися інших та розважитись на повну котушку. Попереду в них ще півмісяця свята. А коли першу табірну зміну закриватимуть, юні вишні на дереві біля майданчику стануть зовсім червоними. На цьому час нашої програми вичерпано. Гарного вам літнього настрою. Зустрінемося за тиждень.